А ще 1 липня, нагадаю, для всіх нас, ми повинні були побачити реформу ТЦК. Замість неї чергова гучна заява про те, що Міноборони запускає грантовий конкурс, мета якого створити людиноподібних роботів для виконання бойових завдань, зниження ризику для українських військових. Ідея супер. Але це і є така реформа ТЦК? Чи знову одною новиною намагаються перебити інше, новою і піар понад усе? Чи може варто все ж таки схаменитися і почати працювати? Бо ми ж всі чули, буде запроваджена реформа ЗСУ, буде реформа ТЦК, буде роботи-гуманоїди, є чисте небо. Може досі? Чи ця влада вже не може зупинитися? Я хочу дійсно зрозуміти, бо ми ж розуміємо, жити в технологіях можна, але не факт, що країна виживе. Ну і треба навіть, але за умови, що в тебе є база і в тебе є можливість це робити. А як ти зробиш ці технології, якщо в нас тягнеться відома історія з виробником роботизованих комплексів, якого хочуть видати до Росії? Чесно, от для мене це така, знаєте, трошки парадоксальна ситуація. З одного боку, ми запускаємо, значить, тезу про людиноподібних роботів, а з іншого боку, ледь не хочемо видати людину, яка допомагає Україні. Ну, це знаєте, це, як кажуть філософи, когнітивний дисонанс. Тобто, а давайте я вам додам трохи, чого ви ще не знаєте. Сьогодні в нього були слідчі, які вже намагаються йому шити щось по виробництву НРК в Україні. Звідки взяли частоти? Хто вам дає гроші на НРК? Виробництво зброї іноземцям в Україні – це злочин. Я не жартую. Він мені сьогодні телефонував, і ми з ним розмовляли. І я не можу зрозуміти, що відбувається. Він каже, да почекайте, я хочу робити НРК, і я роблю їх для ЗСУ. Я ж не для Росії їх роблю. Азов хоче, щоб ці НРК вироблялися в них і забезпечували всім необхідним їх підрозділи. А тут приходять, я хочу зрозуміти, що відбувається. Я поки розбираюся, це просто вам нова інформація, яку ще навіть ніде не була. Але це ненормально. Це взагалі ненормально. І що ми будемо... Це, до речі, показова просто історія, да, що якби з одного боку нас розказують, що ми це будемо розвивати і підтримувати, а з іншого боку всі такі ініціативи, по суті, душаться від початку і робиться це незрозуміло з якоїсь там причини. Але дивіться, от з приводу реформи, реформа ТЦК ще не стартувала, хоча її обіцяли 1 липня. У нас оновили, правда, правила бронювання, і вони стали складнішими. Почекайте, ми про бронювання ми поговоримо окремо. Так, я ж просто згадав, я ж кажу, що заяви там з приводу про просування цієї реформи ТЦК, я боюся, що її просто ще не докрутили до такого рівня, що її можна виносити в публічний простір, і вирішили ще трохи спробувати щось там десь поміняти. Крім того, ми ж бачимо, що ці скандальні історії, там виклики представників ТЦК до Верховної Ради України, вони мають різні наслідки. Я прекрасно розумію багатьох, в тому числі і народних депутатів, які не сильно розуміють, як так взагалі можна з парламентом там спілкуватися. Да? Коли от останній там глава, представник цього ТЦК, прийшов щось з папірця, зачитав, розвернувся і пішов. Вони там на жодні питання не відповів і так далі. І у багатьох депутатів просто мову повідбирало, тому що так не можна робити, як мінімум в парламентсько-президентській республіці. З іншого боку, дивіться, Міністерство оборони якось намагається якісь там реформи кудись рухатися, але тут проблема, скоріш за все, в тому, що ця історія про якісь можливі конфлікти, які виникають між міністром оборони і головнокомандувачем Збройних сил України, вони дійсно є реальними конфліктами. До речі, Федоров це фактично підтвердив сам в інтерв'ю. Він сказав, що да, є певні проблеми, є певні питання, у нас є незгода по цим, скажімо, питанням. І тут же ж тоді треба включатися, мабуть, Володимиру Зеленському, тому що він верховний головнокомандувач. Він в цій ситуації повинен відігравати роль або А, комунікатора, або там роль Б, арбітра, в певною мірою, да? Зводити їх якось і так далі. З іншого боку, якщо в тебе, наприклад, конфліктна є ситуація, то ти тоді повинен визначитися. Ти на боці кого, да? Або ти їм обом кажеш, там, заспокоїлися, працюємо, робимо так, або ти обираєш якусь одну сторону. Ми не бачимо поки ні першого, ні другого, і кажуть, що у президента гарні відносини що з Сирським, що, власне, з Федоровим, це чудово, дійсно, я зараз без сарказму це кажу, але якщо, наприклад, взаємовідносини між ними
не дозволяють якось активно розвивати ту реформу, про яку влада оголошувала, ну то якось треба ситуацію виправляти. Тому я думаю, що в нас буде як з першим етапом реформи. Що я маю на увазі? Її почнуть на пару тижнів, як мінімум, пізніше, і вона явно сильно здивує і не думаю, що приємно громадян. Тому що єдине, про що зараз говорять, що повинно зникнути дійсно, це от так звана ця бусифікація, яка іноді там трапляється на вулицях. З іншого боку, ну от питаєш народних депутатів на ефірах, а що там по реформі, і вони дивляться на тебе, кажуть, а ми не знаємо. Нам ніхто не розказує, нас ніхто не інформує. Каже, ну от коли там Федоров був в Верховній Раді, але він перший етап реформи представив. Коли ми запитували про другий, він сказав потім. І каже, ми не знаємо, що буде, а є ймовірність, що прийдеться голосувати. Тобто вже другий етап вже без голосів не пройде, треба буде якісь документи приймати. Чому? Тому що одних постанов Кабінету міністрів не вистачить, треба буде вносити зміни в законодавство в тому числі. І вони говорять, а як ми за це будемо голосувати? Ну от як? Прийде Сирський, скаже, треба. Ну, я розумію прекрасного головнокомандувача, він каже, нам треба нові бригади, нам треба там ще якісь нові речі. В нього є абсолютна логіка там в певних заявах. А з іншого боку, там міністр каже, що та ні, ми будемо там іноземців набирати, ми будемо там роботами воювати. І я навіть більше і за цю ідею, тому що якщо є можливість зберегти життя українців, то треба цим користуватися, скільки би грошей це не коштувало. Але допоки це якось фантасмагорично виглядає, без якоїсь конкретики. Тому, може, вона з'явиться. Але я думаю, що є ймовірність, що реформу теж розтягнуть на липень, можливо, частково на серпень, а потім вже тільки оголосять, що ми якісь там зміни вносимо і починаємо жити по-новому, як там раніше казали. Я можу вам сказати так, я спілкувався на минулому тижні одночасно спочатку з Міноборони, потім з Генштабом. І там є люди, з якими я спілкуюсь, і цікава ситуація. Обидва боки не готові взагалі шукати примирення один з одним. Я серйозно кажу. А військові кажуть, що, слушай, він же відірваний від реальності, він не розуміє. От він купив китайських автівок, там величезну кількість, але припинив ремонтувати бронетехніку, і у нас є величезна проблема. Ми йому кажемо, що нам потрібно оце, він каже, ні, ви будете брати оце. Тому що він так вважає, він комерціалізований, він не розуміє, що армія – це не бізнес. А я кажу, гаразд, а ви намагалися пояснити? Да, намагалися, бачив, Гаврилюка і Мосюка вигнали взагалі з міністерства. Тому що вони намагалися перекласти з військового на цивільну мову, щоб він зрозумів. Потім говорю з Міноборони, вони мені кажуть, вони заскорузлі, вони нічого не розуміють, ми їм пропонуємо KPI, те, се. Я кажу, тихо, почекайте. Але ви не розумієте дійсно, що відбувається. Я може, медіатор потрібен, може ще хтось, не знаю. Але вони підтверджують те, що ви сказали. Президент не хоче втручатися, і, до речі, версія співпала дуже сильно в обох боків. Вони кажуть, що президенту вигідно, бо немає об'єднання зусиль проти нього. Бо він зараз боїться, що всі популярністю Федорова, а тут Сирський може десь піднятися. Говорить, поки вони воюють один з одним, вони не будуть проти мене. Це ненормальна історія. Я коли це почув, кажу, почекайте, як це може бути? І тут почув ще одну цікаву фразу. Розумієш, президент сконцентрований на виборах. Йому зараз не до нас. І оце я почув і в Мінобороні, і в Генштабі. Це дуже погана історія, дуже погана. До речі, насчет військових та іноземців це теж окрема історія. Тому що Генштаб каже, нам це потрібно. Але, почекай, для того, щоб це дуже смішна ситуація, на 10 людей, на одне відділення іноземців нам потрібен один перекладач-інструктор, один перекладач-командир, один сержант. Це так, для розуміння. Тож, 4 людини обслуги потрібно на цих 10 людей. Це перше. Друге, там є проблема. Повертаємось до Міноборони. Я між ними як чоловік. Мені ж треба розібратися в цій ситуації. Я кажу, дивися, от є таке. Вони нічого не розуміють. Більше того, вони хочуть гроші зараз на арту, а ми гроші з арти хочемо кинути на іноземців. Я говорю, почекайте, але без арти не можна зробити щільний вогневий вогонь. Це щільний артилерійський вогонь. Бо коли йде наступ ворога, і я це розумію, як людина, яка сиділа в окопі, коли летіти впівіха проти ворога,
її можуть заглушити ребом. А коли снаряд летить, його ніяким ребом не заглушиш. Тому потрібна арта нам, потрібна, і це треба пояснювати. Але ті люди, які не сиділи в окопі, на жаль, це зрозуміти не можуть. І мені здається, що цей конфлікт, який зараз відбувається, він, на жаль, не буде викорений, тому що нема тої людини, яка би стала третейською суддею, мова про президента, а самостійно вони не готові знайти взаєморозуміння. На жаль, це так. Ну, знаєте, оця політика divine et impera, да, яка була в стародавньому Римі, ну, це чудово це чудово мабуть, для імперії, але це дуже погано для державного управління або публічного управління, якщо ми дивимося. Тим більше в країні, в якій точиться війна, проти якої ведеться війна, і навпаки, тут повинна бути певна централізація. Я, до речі, абсолютно серйозно це кажу, це нормально. Це нормально, тому що це повинно передбачати в тому числі взяття на себе відповідальності за певні якісь там речі і впровадження певних ідей. Ну і взагалі сама по собі ідея трошки дивно виглядає, щоб вони проти мене не об'єдналися. Ми говоримо про людей, яких президент призначав, у якого є повністю повноваження їх призначити. Да? Що ж ти тоді так людей призначаєш, що в тебе є якісь сумніви, що вони потім можуть виступити там проти тебе і так далі. Ну, коротше кажучи... А знаєте, чому він боїться? Тому що він бачив, як об'єдналося декілька людей проти Єрмака. І оце його налякало. Це його тригернуло. І оце на цій ідеї, на цій хвилі, він каже, там же вони його збивали всі. Фьодоров, Арахамія, Буданов. І він це бачить. Свириденко, яку там Єрмак привів і поставив. Він боїться цього. Не пробачив Борисича, да, в принципі. Скажімо не так, Борисич не пробачив. Бо Борисич на короткому зв'язку з нашим президентом. Да, до речі, про президента. Це теж така історія, да, що Єрмак пішов, але обіцяв повернутися. Да? Ну, знаєте, от ми так про це намагаємося саркастично, іронічно говорити, але насправді це погана ситуація. Тому що зараз, з одного боку, ми дійсно можемо бути в такому періоді, коли є певне вікно можливостей для України. Це факт. І цим треба користуватися. Але для того, щоб цим вікном скористуватися, треба мати єдність, внутрішню єдність. І ця єдність, вона повинна бути не про те, хто які посади буде мати в майбутньому, а те, як ми будемо зараз виходити з тієї ситуації, яка, власне, є, да, станом на сьогодні. Ну, як бачимо, у когось іншого якісь інші пріоритети. Армія воює, фронт тримається, росіяни більше втрачають, ніж, скажімо, там отримують, да, і в цьому плані, значить, мабуть, хтось вважає на Банковій, що ситуація під контролем і можна рухатися далі. Знаєте, я скажу вам те, що я казав нещодавно і Магді, і Шлінчаку, і ще таким людям. Ну чому вас не чують? Ну ви ж даєте адекватні поради. Ну це ж треба брати і реалізовувати. На жаль, ми бачимо інших радників. Про президента. До речі, про те, що рашисти планують бити по Києву, було відомо за 72 години. Навіть Зеленський про це попереджав. Давайте відверто. Було ж таке? Було. Да. Але дехто, знаючи, що все це шкурнув до Ірландії, щоб потім сумним обличчям стояти на трибуни і повідомляти, що достроково перериває свій візит до Дубліну через загрозу масового обстрілу Російської Федерації. І тут дуже влучно, вибачте, це описав Олексій Голобуцький. Рахуємо. Летіти з Дубліна до Молдови десь 4 години. З Кишинева до Києва, якщо дуже швидко, то 6-7 годин автівкою. Можна і на конях до Одеси, це теж варіант. Тобто десь о 9 ранку він буде особисто керувати збиттям ракет та дронів. Тепер я дійсно більше вірю у вірогідність президентських виборів восени цього року. То у мене залишається шоуменом, чи ми дійсно напередодні виборів, і тому логіка дій президента виправдовується саме таким. Я, до речі, при тому, що ми обидва проти виборів, але дивіться, вони так наполегливо в це грають, і давайте відверто. Американці зараз говорять про одну і ту ж, американські джерела, я скажу так. Американські джерела говорять, що Дмитрієв провіз цю ідею, а давайте ми проведемо вибори одночасно в Україні і в Росії 20 вересня. Буде такий класний сізфаєр, всі задоволені, Трамп скаже, що він переможець, погоне цей сигнал, всі розуміють, навіщо це треба, бо 3 листопада вибори в Штатах.
все супер, але там є декілька нюансів. Ну, по-перше, нюанс, що у нас вибори в 2 тури, у нас президентські, а у них в 1 в Держдуру. Це Пане раз. Бориславе, стоп відразу. Я вам зараз нюанс до нюанса. Да, у нас Поїхали, президент. давайте так, поясніть ви, я вимикаюсь. Ні, я просто що хотів сказати. Дивіться, так, оце ж ключовий момент. Там парламентські, у нас президентські. Президентські теоретично передбачають 2 тури. А давайте відштовхуватися від того, що план на Банковій 1 тур. Що будуть подавати ці вибори, як варіант, нам не можна розтягувати це в часі. Давайте це зробимо швидко, тому що треба просто перепідтвердити, переобрати, так би мовити, президента, перепідтвердити легітимність. Навіщо нам ці 2 тури? Давайте зробимо в 1 тур. От така логіка. Мені здається, що важливий нюанс саме в цьому. А те, що цю ідею закинули росіяни, і тепер поширюють американці, да, це теж відома історія. Але бачите, на Банковій вона сподобалася. І звідси ми маємо оці заяви про зустрічі з Будановим, Залужним, ще якісь там речі і так далі. Я вам більше скажу, браження таке почалося дуже серйозне зараз в політичних колах. Тому що, да, про вибори раніше часто говорили, це були просто розмови, але зараз якось трошки все підпряглися. Тому що, ну, виглядає так, що варіант чисто з президентськими виборами, він може якось працювати і бути реалізованим. При цьому ніхто правовий режим воєнного стану в Україні відміняти не збирається. Тобто нам хочуть запропонувати як варіант не вибори, а плебісцит. Ну, тобто давайте ми на цьому плебісциті просто-напросто перепідтвердимо там діючого президента і так далі. Але отут є нюанс. Плебісцит можна організувати лише тоді, коли у діючого глави держави фактично немає конкурентів. Або є конкуренти там з рейтингом в межах статистичної похибки. А що робити з тим, що у твоїх конкурентів рейтинги зовсім інші? Це вже зовсім не та історія, на яку на Банковій, власне, розраховують. Тому нюанси нюансами, але план там є, ідея є, і вони дійсно думають про те, як би восени ці вибори провести і зробити це з мінімальними втратами для себе, ну і максимальними перспективами. Тому що ніхто навіть не збирається піднімати головне питання, яке за інших умов підняли би обов'язково. А як рахувати гіпотетичний наступний термін Зеленського? Повні 5 років чи той залишок, який залишається з врахуванням попереднього перебування на посаді через особливості правового режиму воєнного стану. Ну, очевидно, що на Банковій хочуть повні 5 років, всі попередні роки якби не рахуються, тому що війна там і так далі. Але, ну, за інших обставин це точно було б звернення до Конституційного суду, і точно бо це був би предмет дуже серйозної дискусії в суспільстві, і ця дискусія або напрям цієї дискусії міг би не сильно сподобатися владі. Thank you.